П'ятивідсотковий бар'єр на парламентських виборах долають п'ять партій. Це свіже дослідження соціологічної групи. Рейтинг, яку підтримку отримують політичні сили, якщо вибори відбудуться найближчим часом, дивіться у нашому матеріалі. 65% населення планує брати участь у виборах. Саме такими даними керувалися соціологи згідно з їхніми опитуваннями. Серед тих, хто визначився та голосуватиме. Найбільшу довіру має партія Слуга народу її готові підтримати трохи більше 45% виборців. Друге місце у рейтингу у громадян в опозиційної платформи за життя. За політичну силу готові віддати голоси понад 12% респондентів. У партії Святослава Вакарчука голос майже 8,5% підтримки. Поступається в Акурчуку європейська солідарність Петра Порошенка у політсили трохи більше як 7%. Замикає п'ятірку лідерів батьківщина Юлії Тимошенко. У неї рівно 7% голосів. Дослідження проводили у всіх регіонах України. Опитали близько двох тисяч людей.